До завершення цього навчального року припинять свою діяльність 60 вищих навчальних закладів по усій Україні. Зокрема, із львівських вишів три заклади перевірятиме акредитаційна комісія. Про долю навчальних закладів спілкуватимемо сьогодні у топ-темі. З вами я, Роман Микитюк. Вітаю вас. Отже, сьогодні у нас в гостях, пропоную зліва направо, Мирон Янків, доктор економічних наук, професор, ректор Львівського інституту менеджменту. Доброго дня. Добрий день. Роман Бабій, заступник директора департаменту освіти Львівської обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Доброго дня. І Андрій Соколов, голова Вільної профспілки освіти та науки Львівщини. Вітаю. Доброго дня. Отже, панове, така ситуація склалася, що до 1990 року в Україні було 149 вишів. Відповідно, за статистикою, вони забезпечували повну необхідність вищих навчальних закладах в Україні і експортували ще кваліфіковані кадри по всьому Союзу. Зараз в Україні близько 900 вищих навчальних закладів. У Львові, зокрема, близько 30. Зараз з ініціативи Міністерства освіти та науки України постало питання про укрупнення деяких вищих навчальних закладів і ліквідацію тих закладів, які фактично не можуть виконувати своєї ролі освітньої. Міністр освіти Сергій Квіт наголосив на тому, що особливу увагу будуть приділяти вишам, в яких дуже мало студентів. До таких вишів віднесли за останнім списком у Львові Львівський факультет менеджменту і бізнесу Київського університету культури, Львівський коледж університету культури, приватне акціонарне товариство Львівський інститут менеджменту і, здається, філію Київського інституту культури, так? Факультет менеджменту і бізнесу. Ага. Перепрошую. Пане Романе, але це вже неправильно, бо є офіційне повідомлення Міністерства освіти, що ми не входимо ні в цей список, ні в перелік цих вузів. Ми повернемося до цього, це останнє. Ми ж вже розказуємо про це, що останнє. Ми там є, ми не там. Але ж спочатку були спочатку в цьому були, списку. Але помилка виправлена міністерством. Пане Романе, скажіть, будь ласка, за якими критеріями ці вузи відбиралися, можливо, якісь події передували цьому списку? Ну, по-перше, я би хотів трошки поправити. Я не знаю, звідки цифра така взялась. У нас на Львівщині є 30 вищих навчальних закладів, бо ви говорили, в 90-му році було понад 140 по Україні. Чому стала така велика кількість, близько 900? Це й немало про те, що так звані технікуми, коледжі, вони теж стали навчальними закладами системи вищої освіти. Тобто вони стали вищими навчальними закладами першого-другого рівня акредитації, тому так різко збільшилась кількість вищих навчальних закладів. У цьому контексті треба говорити, що в нас не є 30 навчальних закладів вищих, і в нас є понад 60 вищих навчальних закладів на Львівщині, це і перший, і другий рівень акредитації, понад 40. І 21 різної форми власності, це є вищі навчальні заклади. Щодо 900 третього вищих навчальних закладів по Україні, якщо взяти оцей талмуд для вступників, для абітурієнтів, де є список, відповідно, там по списку саме стільки і є. Можливо, деякі заклади є тільки на папері. Я не заперечую кількості 900, просто щоб глядачі зрозуміли, ви назвали цифру 140, понад 140 в 90-х роках, і тут різке збільшення до 900. Щоб люди зрозуміли, звідки та цифра взялася, 900, приєдналися вищі навчальні заклади першого-другого рівня акредитації, зрозуміло це. Тому зараз у нас таке зменшення, бо забирають вищі навчальні. Це я пізніше про це скажу. Якщо говорити про ці три навчальні заклади, про які говорили, я трошки історію розкажу. В листопаді місяці Міністерство освіти і науки видає листа про перелік чи список закладів, які би мали підлягати оптимізації. 31 березня проводить засідання акредитаційної комісії, на якій розглядається дане питання. Серед цих закладів було 53 навчальні заклади вищі, серед них було 3 навчальні заклади, які ви щойно назвали. Коли засідала акредитаційна комісія, їх залишило 45, 8 навчальних закладів добровільно чи в якийсь спосіб припинили свою освітню діяльність. І було прийнято рішення, акредитаційна комісія звернулася до міністра, аби він видав наказ і дав доручення державній інспекції, буде не акредитаційна комісія перевіряє, а державна інспекція, щодо проведення комплексних перевірок, в тому числі в цих трьох закладах. Але перед тим, ніж видавати наказ, Міністерство освіти і науки ще раз проаналізувало усі документи цих навчальних закладів
І міністр освіти і науки, і це є на сайті Міністерства освіти і науки, повідомлення про те, що прийнято рішення про те, аби зі списку тих закладів, які би мали підлягати комплексній перевірці на предмет оптимізації, виключено ПАТ ВНЗ Львівський інститут менеджменту. Це повідомлення є офіційне на сайті Міністерства освіти і науки. Тобто залишилося два заклади. Це є те, що ви сказали, повторю, відокремлений підрозділ коледж Київського національного університету культури і факультет менеджменту бізнесу. Пане Мироне, скажіть, будь ласка, я знаю, що ви додатково відсилали лист в міністерство, щоб там розібралися з непорозумінням, так? Щодо цього списку. Скажіть, будь ласка, які аргументи були у вас для того, щоб не закривати ваш заклад? Аргументи виходили із об'єктивних матеріалів, ситуації, рішень акредитаційних комісій, комісій, які перевіряли якість. Тобто на підставі усіх цих матеріалів інститут, Львівський інститут менеджменту, може далі функціонувати, надавати якісні освітні послуги, і до інституту жодних проблем немає. Інститут акредитований, ми маємо ще на 5-7 років відповідні ліцензії і на підготовку бакалаврів, і на перепідготовку, тобто в нас є центр перепідготовки спеціалістів і магістрів, і таким чином нам міністерство побажало успіхів подальшій роботі. Ви на початку сказали, що є дуже багато вищих навчальних закладів. Я багато років працював дипломатом, був за кордоном, і в тому числі майже 6 років викладав у вузах за кордоном. Усім регулює ринок і якість. Ви привели 90-й рік, коли ми ламали соціалістичну систему. Зараз дуже велике питання до якості. Це була планова система. Ми готували спеціалістів, був держплан, був баланс, давали замовлення на спеціалістів. На сьогоднішній день немає планової системи, її немає. Регулює потребу і випуск ринок. Якщо не якісний спеціаліст, його працедавець не запросить на роботу. Міжнародна транснаціональна компанія не запросить на роботу. Тому маємо іншу ситуацію, що з міжнародними транснаціональними компаніями Україна зараз досить слабо співпрацює, і на роботу туди йдуть зовсім небагато людей. З іншого боку, маємо ситуацію, що на будь-яку роботу в Україні без пластикового диплому ніхто навіть не буде розглядати пропозиції, не буде розглядати резюме. Відповідно, відбулося те, що є ринок освіти, є ринок дипломів, і вони зараз не завжди співіснують в деяких вишах. Повернемося до попередньої теми. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чому ваш виш потрапив до цього списку, як його вже охрестили в ЗМІ, розстрільного серед вишів? Я вже вам на початку також пояснював, і, мабуть, ви читали в повідомленні Міністерства освіти, що використані були архівні матеріали. Архівні, наприклад, 5-річної, 7-річної давності. І не аналізувався період після того, як була проведена перевірка. Тобто немає святого вузу, де немає зауважень, де немає того, щоб можна було ще поліпшити чи виправити. І тому я передбачаю, що ті, хто готували ці матеріали, взяли з архівів якісь матеріали, мені невідомі, але є об'єктивні матеріали комісій, акредитаційних комісій, тобто жодних підстав немає, про що одразу ж, декілька днів після засідання, про що сказав пан Роман, ми списку зняті. Все, це більше нема що пояснювати, так, чому і як. Це міністерство і побажало нам хороших успіхів у роботі. Все, це крапка. Я добавлю. Так, звичайно. Тут є ще один цікавий момент відносно, чому, як ви кажете, про цей розстрільний список, хоч та назва не дуже імпонує, але менше з тим.
Бо, направду, міністр побажав висловив найкращі гратуляції, побажав плідної роботи, як дослівно, на новій імплементації закону про вищу освіту. Так було дослівно повідомлено і сказано. Але я не про це хочу на ваше питання відповісти. Очевидно, на мою думку, все-таки причина, мабуть, не настільки є в тих архівних документах, про які щойно Дмитро згадував. Я собі так думаю, що зараз є дуже пристальна увага, і ви відчуваєте, мабуть, риторику окремих політиків, особлива увага до все-таки вищих навчальних закладів недержавної форми власності. Я думаю, тут є теж причина. Бо якщо взяти, от прослідкуйте, дивіться, фігурує Європейський університет Київський, це є приватна форма власності. Візьміть університет культури, от ці коледжі і так далі. І відповідно... Ну, з університетом культури там трошки інша ситуація. Ми знаємо багато там трошки інша ситуація, інших речей. Але є трошки, ну, десь упереджене, можливо, ставлення до вищих навчальних закладів іншої форми власності. Бо чомусь вважають, що це ці навчальні заклади продукують дипломи, а не фахівців. Ну, така думка побутує. Я думаю, що це, очевидно, одна з причин теж була. В Україні, як сказав пан Роман, функціонує одна велика група вузів державних, гігантів, великих і приватних. Найбільші вузи приватні – це в Києві. Ну, і такі вузи, як наш, ми ніколи не прагнули до гігантоманії, бо він позиціонується не як класичний університет, а як вуз, який надає бізнес-освіту, практичну бізнес-освіту. І тому треба оцінювати його і по інших показниках. Всі наші випускники працевлаштовані. У нас немає проблем із працевлаштуванням, тому що ми даємо практичну бізнес-освіту. У нас є 5-6 різних напрямів, крім підготовки спеціалістів. Тому Міністерство освіти повинно це врахувати. Повинно врахувати, щоб надавати і допомогу, і сприяти розвитку ось цих усіх напрямків. У нас сьогодні є проблема. Ви сказали, що транснаціональні компанії, ми не співпрацюємо. У нас практично в Україні присутні усі транснаціональні компанії. Інша справа, як вони працюють, в яких сегментах. І вони потребують висококваліфікованих спеціалістів бізнес-орієнтації, бізнес-освіти. Тому ми готуємо, на відміну від крупних вузів, даємо освіту бізнес, майстер ділового адміністрування і так скажіть, далі. Будь ласка, щоб зрозуміти масштаб вашого вузу, скільки у вас студентів навчається в середньому? Кожного на всіх формах, на всіх, які ми провадимо, у нас є біля 500 на всіх. Так. На денному, на сьогоднішній день, більше 100. Чому? Ми, ще раз підкреслюю, маємо різні напрямки, починаючи зрозуміло, від малої бізнес-школи. Зрозуміло, це просто, щоб зрозуміти далі масштаби. Тому, пане Андрію, ми трошки про вас забули. Скажіть, будь ласка, якщо все-таки брати і шукати ті вузи, які не відповідають своєму званню вищої школи, за якими критеріями мають бути пошуки? Власне, треба говорити не про конкретні вузи, а про філософію, про критерії. Якщо вони в державі будуть правильними, вірними і чистими, тоді ми не будемо говорити категорично шукати, який вуз закритий чи ні. Бо в багатьох випадках, якщо я аналізую, присутня складова або політичного замовлення, або конкуренційного замовлення, в тому числі і по деяким львівським вузам. Вважаю, що якщо говорити про реформу освіти, це не треба говорити виключно за скорочення, бо це не є реформа, це просто треба своє ім'я називати за скорочення мережі вищих навчальних закладів. Треба говорити про те, що в принципі в нас не відбулося головного. Освіта, в принципі, має бути не державною як такою, окрім міліції, окрім військової освіти, окрім правоохоронних структур, як такі. Всі заклади мають бути абсолютно самоврядними. Альма-матер, треба оце поняття, альма-матер впроваджувати на всю систему вищої освіти. І в нас фактично, тут вірно було між перервою розмова, Міністерство освіти в нас є головний заклад, фактично він підміняє собою більшість навчальних закладів. Так не має бути. Коли кажемо, що кожен заклад має бути самостійний і недержавний, це не означає, що відмовитися треба від державного замовлення. Воно має бути присутнє, держава має відслідковувати
ту потребу спеціаліста і замовляти, але вже в приватних закладах. Наскільки я розумію, вже на конкурентних засадах. Так, так. А тепер пан Роман частково сказав про те, щоб ми розуміли, що таке система вищої освіти і мережа. Дійсно, в кінці 90-х, початку 2000 року, в зв'язку з введенням в дію закону про вищу освіту, було введено 4 рівні вищої освіти, відповідно 4 рівні акредитації. В більшості країн, які ведучі країни світових, є тільки 2 рівня, максимум 3 рівня. Тобто було відразу закладена помилка, тому що вводити 3 рівня вищої освіти... Мало хто зараз розуміє, що такі ті 4 рівні. Власне. Наскільки я знаю, то 3-4 рівень – це інститут університету академії. Так. Другий рівень – це коледжі, бакалавра. Угу. Так будемо казати. Перший рівень випускає молодшого спеціаліста. Другий рівень випускає бакалавра, третій рівень випускає спеціаліста і четвертий рівень магістра. Угу. Абсолютно достатньо було залишити бакалавра і магістра, на якийсь час залишилися спеціаліста, тому що у нас... В європейських країнах. Так, так. І вже відразу ми мали би зменшену кількість навчальних закладів. А наступною прихованою речі, яка більше, можливо, шкодить, ніж конкретно ліквідація вищого закладу, це так звані філії. Про це треба поговорити. В дуже багатьох, я вивчав цей досвід, дуже багатьох країн західних такого поняття, як філії, розкиданих по всім штатам чи по всім областям, не існує. Знаємо університет України, який є мало не в кожному районі. Коли ми говоримо про 900 навчальних закладів, ми ж не враховуємо ті філії регіональні. Якщо ще їх врахувати, то в нас є значно більше, ніж 900. І також треба розуміти, закладів вищої освіти 3-4 рівня акредитації, в тому класичному розумінні вищої освіти, як нас прийняло, у нас сьогодні є десь 320. У нас більше немає. Отже, якщо говорити про таку класичну вищу освіту, у нас в Україні є десь 320, тому, а ніяк не 800 і не 900. Просто йдеться про зараз унормування це і дійсно зменшення в законодавчому порядку рівнів освіти і відповідно закладів, які будуть претендувати. Відповідно, якщо міністерство навіть контролює якість освіти в головних закладах, до прикладу, університету панного Київського, то якість освіти, які вони надають в філіях своїх десь в районах, в регіонах вони контролювати цього не можуть. Це практика абсолютно себе не виправдала, і вона немає, і вона не в цьому питанні. Я є жорсткий прихильник ліквідації філії. Ну, може, за винятком там залишити вже визначальні вузи, де дійсно потрібно. Тому що саме на філіях і є найбільше, я вважаю, зловживання в плані випуску неконкурентно здатних спеціалістів. Бо коли ми говоримо про якісь форми дипломів, то не в формі дипломів. Ну, приймемо, завтра будуть пластикові дипломи. Ну, що то дасть? Ну, не будуть визнавати нас ні в Європі, ні в Америці, в Сполучених Штатах ті дипломи, які б вони формунували. Тільки якість освіти. І конкуренція щодо освіти. Не можна застосовувати загальну наскрізну поняття конкуренції. Освіта все ж таки це не є вільний ринок як такий. І держава має контролювати в цій сфері власне загальну чисельність студентів, які мають виходи, і спеціалістів в тому числі. Тому, власне, оця вільна конкуренція призвела, що це конкуренція дипломів. Де дешевше купити диплом, де дорожче купити диплом. Такого не має бути, а має бути конкуренція знань, конкуренція реального спеціалістів. Зрозуміло. Щодо дипломів, зараз є така ситуація, в Києві, наскільки я знаю, там проблем купити диплому нема. Я вже не говорю про інші регіони. Відповідно, зараз дуже великі проблеми є зі східними вузами. А от як все-таки знайти ту правильну формулу, щоб їх все-таки регулювати, щоб контролювати якість освіти. Як за ними всіма дивитися? Все впирається в одну загальну проблему України – корупція. Тільки корупція. Тобто, щоб ми не придумали, який би закон, який би підзаконний акт, якщо в країні буде далі існувати корупція, все рівно вона собі знайде лазейку, щоб диплом в той чи інший спосіб можна було купити, не отримати. Інше питання. Ми сьогодні говорили вже про європейську практику, про світову практику. Якщо брати Європу, якщо брати розвинені країни світу, такі як Америка, Канада, там в відсотковому відношенні людей з вищою освітою набагато менше, ніж в Україні. І, відповідно, там спеціалісти кращі, ніж в Україні. Чому зараз є такі проблеми, щоб в провідних українських вишах запровадили дипломи світового зразка, європейського зразка, щоб з ним студент міг поїхати в будь-яку країну світу і працевлаштуватися, успішно працевлаштуватися, а не на роботу десь на полі? Як
Чи є дійсно потреба в такій кількості дипломів? Пане Романе, як ви вважаєте? Я хотів би спочатку повернутися трошки до розмови, коли ви сказали, що, от, наприклад, у нас можна так запросто купити диплом, а особливо це в Києві запросто. Мені таке враження складає, що у нас якийсь ринок тих дипломів є. Що ви розумієте під купити диплом? Розумієте, купити диплом – це колись можна було купити диплом. Зараз є єдина база. Якщо роботодавець бере на роботу, він перевіряє, чи купити диплом – це значить викинути на вітер гроші. Тому що в єдиній базі того диплому немає, і роботодавець просто виявляється і віддає диплом, і каже, йде десь інше, шукає місце праці. А тим більше ті люди, які йдуть на роботу, які пов'язані з виконанням функцій держави, то вони взагалі проходять спецперевірку, розумієте? Ми от особливо займаємося, департамент займає спецперевіркою. Тому зараз не так просто зараз зникли в житті оголошення купити диплом. Це якщо ви це мали розуміли під цим те, що я говорю. Є, якщо говорити, диплом є... це не на базарі купити, це піти домовитися в той же ж ректорат того приватного вузу, щоб тебе заднім числом вписали. Це робить за гроші, це робиться. І факти виявлення таких речей є загальні. Пане Андрій, в тому числі Львівській міській раді. Пам'ятаєте скандал? Ви знаєте, в мене особисто була ситуація, коли через третіх десятих знайомих в одному з тернопільських вузів пропонували за ену суму отримати вищу освіту. Знаєте, дуже неправильно на прикладі одному чи двох узагальнювати. Не можна. Всі вищі навчальні ви трошки проаналізуйте. От я останньо працював генеральним консулом України. Я приїхав працювати генеральним консулом. Українських студентів в Польщі було 15 тисяч. За 4 роки стало 25 тисяч. Я вам задаю питання, чому? А є ще інші країни – Словаччина, Чехія, Угорщина, Австрія, Німеччина. Давайте порахуємо цей баланс. Чому молодь виїжджає? Чому ми не повинні прагнути зміцнювати наш сегмент вищої школи? Сертифікований диплом, який визнає весь світ. Звичайно, тому виїжджає. Але, тому що у нас освіти немає. Але стоїть питання, як зміцнити наш сегмент, бо ми віддаємо. Ми віддаємо. Ми зараз кажемо, маємо ринок ситуацію, і всіх приватних вузах. Ми не говоримо про всіх приватних вузах. У Львівському інституті менеджменту продають диплом? Ні, ну я не казав про конкретний вуз. Ні, ну, приватних вузах. Пане Мироне, я перепрошую, ми говорили загалом про вузи, а не тільки про приватні. Є викриття? Є і в державних вузах, і в інших вузах. І друга частина того питання, що ви сказали. От пан Андрій сказав, що держава мала би регулювати, скільки нам треба людей з вищою освітою. Японія взагалі ставить собі за мету, що взагалі кожна людина відповідного віку повинна би мала мати хоча б на найменшому освітньо-кваліфікаційному рівні, як ми називаємо, вищу освіту. По тій простій причині, що технології навіть в побуті йдуть дуже далеко. Для того, щоб розібратися з тою технікою, теж якісь знання треба мати. Взагалі, у нас є дві системи. Англійська система освіти і німецька мова система вищої освіти. І тому, якщо говорити про просвіту, треба десь, бо, наприклад, якщо говорити про німецьку систему освіти, там взагалі набирають всіх бажаючих вчитися, а потім іде відсів. Розумієте, там немає як такого конкурсу у класичному ряді, як у нас. У нас відсіл відбувається дуже в небагатьох вищих навчальних закладах, а якщо на платній формі навчання, то взагалі одиничні випадки якраз відсіву слабших студентів, слабших людей, які хочуть отримати диплом. Тут треба ще трошки зрозуміти. Все-таки, якщо вищий навчальний заклад, а особливо це стосується не державної форми власності, чи то приватної, чи це колективної, як от комерційна академія, колективна форма власності, вони в кінці кінців виживають за ті гроші. Вони повинні заплатити викладачеві, вони повинні отримувати свою матеріальну базу і інші моменти. Я думаю, це на другому порядку, в першу чергу, вони мають надати певний рівень знань, який зрозуміло затверджений державним дипломом. Зрозуміло, але вся справа в тому, що є, розумієте, десь спеціальності, де можна говорити, що викладач винен в тому, що він не вклав тій дитині знання в голову. Але є спеціальності, де і природа, і Бог бере участь, тобто десь повинні задатки якісь покласти. От, наприклад, якщо брати про політехніку, то що стосується комп'ютерних технологій і інші спеціальності суміжних, там дуже великий відсіл, дуже. Звичайно. Львівський університет, університет Львівська політехніка може собі це дозволити, наскільки я розумію, оскільки фінансова база в них сильніша. Якщо брати менш конкурентні факультети, менш конкурентні напрямки, то там відсів не такий активний, але
важко не погодитися, що студенти є всякі. Так повернімося до того, що спочатку казав Мирон Дмитрович. От в них 100 студентів, так власне в них студенти є ті, які хочуть знати, і викладачі, які хочуть ті знання дати. І тому, відповідно, там і відсіву немає. Зрозуміло. Ми зачепили питання, я погоджуюся з паном Андрієм. Державне замовлення, держава повинна чітко це регулювати через свої інституції, є балансові розрахунки, і такі сегменти, як освіта, підготовка вчителів, державних службовців, ми повинні знати, яка потреба, прогнозувати, розробляти баланс, річний, п'ятирічний баланс, і держава виділяє кошти на підготовку таких спеціалістів. Решту – це є ринок. Пане Можете Мирона, ви передбачити, скільки треба спеціалістів, маркетологів, менеджерів, управлінців для туризму, для інших галузей? Ну, ринок регулює. І крім того, є уподобання. Студент хоче стати менеджером в туризмі, хоче бути в іншій галузі. Тому тут держава лише повинна регулювати і контролювати якість навчання через свої відповідні інституції відповідними інструментами. Так і в всьому світі, і так повинно бути. От в мене таке запитання. Якщо держава має контролювати, звичайно, чи повинно в це регулювання включатися, чи повинен в це регулювання включатися такий параметр, як працевлаштування випускників цього вишу саме за спеціальністю або за суміжними спеціальностями? Розумієте, вся справа в тому, що взагалі поняття держзамовлення – це щось таке з минулого. Ми його вживаємо, держзамовлення, але його як такого немає. Колись держзамовлення – це була мотивація. Я закінчив університет. Я знав, в мене буде мотивація вчитися. Чим я краще вчуся, тим я буду мати швидший доступ до того списку тих підприємств, куди йде розподіл. Зараз їх такого списку немає. Тобто держава замовляє, але для кого? Виникає. Якщо приватник бере цього фахівця, а держава навчила для приватника, то питається, які повинні бути взаємовідносини з тим же ж приватним підприємцем. Однозначно, підприємець мав би якісь кошти повернути державі за те, що вона підготувала до нього фахівця. Тому держзамовлення зараз, воно десь, я думаю, що воно взагалі зникне десь, як таке. Романе, але є такі напрями. Міліція, так? СБУ, прокуратура, податкова. Якщо я готую в міліцейському університеті конкретно лейтенанта, то він не піде працювати в Кінкрос. Він мусить після закінчення йти працювати міліцію. Тобто оце йде мова про цільову підготовку спеціалістів. Вчителів, наприклад, ну так само ж. Я не говорю про ті специфічні професії. Зрозумів вашу позицію. Мабуть, варто рухатися до наступного пункту. Укрупнення вишів. Тобто, це ми говорили про абсолютну ліквідацію, а позиція була ще за міністра Табачника, що з цих 900 вишів в Україні мають залишитися 90. Але решту не треба ліквідовувати, на їхній базі потрібно їхню базу потрібно приєднати до провідних вишів, і відповідно таким чином освіта зекономить великі гроші на керівних кадрах. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи вихід це укрупнення таке? Так, частково це вихід. Також частково я хочу повернутися до тої теми, що я казав, що треба ліквідувати перший рівень вищої освіти. Тобто рівень ліцею він не має відноситися до рівня освіти, то автоматично відпаде декілька сотень закладів. Але укрупнення як перехідний етап для потім конкуренції власне між вузами по спеціальностям обов'язково. Я, наприклад, був в Торонто величезне місто, так? Ну, велике, це найбільше місто Канади, хоча не столиця, то там є тільки один університет. Університет Торонто. Так, це університети ще. Там і медики випускають, і вчителів, і юристів. Окремі факультети – це фактично цілі інститути в різних частинах міста Львова. Це є великий укрупнений заклад. Це можна, частково таким шляхом можна піти. Але це не панацея. Пане Андрію, але це класичний вуз. Так. А в тому ж Торонто є біля тисячі, я це гарантую, різноманітних бізнес-шкіл, які працюють по програмах міжнародних сертифікованих MBA, які готують для бізнесу, бізнесно спрямовані вищі навчальні заклади. І класичний вуз – це класичний вуз, який готує ті спеціальності, які не повинна готувати бізнес освіта. Маємо тут ситуацію якраз
що є окремо вуз величезний, який має свій сертифікат, свій диплом, і міжнародна структура, міжнародна система освіти, яка також контролює дрібні вузи. Все одно ці дрібні вузи, як ви кажете, по міжнародній програмі MBA, вони мають якось контролюватися, щоб їхній рівень мав відповідати цій міжнародній системі, так? Ну, є подвійний контроль, бо, по-перше, всі вузи, які ведуть перепідготовку, повинні мати ліцензію. І тоді ми є конкурентними. Якщо вищий навчальний заклад проводить перепідготовку без ліцензії, він тоді повинен всіх інформувати, що ми готуємо, ну, наприклад, MBA, але не сертифікована програма. Тоді той, хто бажає йти, він йде і отримує сертифікат конкретно вузу. Це його документ. І тоді, тобто це інший клас. Слухач бере на себе, ну, скажімо, він приймає рішення. Це інший клас, але має бути подвійний контроль. Є міжнародний сертифікат, тобто підписані угоди із тими навчальними закладами, які сертифіковані, які можуть надавати подвійний диплом. І друге – це мати ліцензію Міністерства вищої освіти на перепідготовку. Тобто ми повинні відповідати всім вимогам, щоб отримати цю ліцензію. Тому ті, хто не має такої ліцензії, то це, можливо, бути і неякісна освіта. Майновий комплекс, приміщення не відповідають відповідним вимогам. І так далі, і так далі. Більше того, вони не видадуть документ встановленого зразка. Так, встановленого зразка. Тоді це не конкурентний спеціаліст. А є кваліфікаційні вимоги до посади, а посада вимагає диплом. То ще ж він прийде? І тому багато сьогодні появилося таких карликів, я в лапках кажу, так, які там різні громадські організації, які починають влізати у цей сегмент, починають робити набір. Можливо, кажуть, ми там маємо підписану угоду з відомим університетом, якої немає. Роблять набір, беруть гроші. Просто фабрикують. На принтері друкують диплом. Оце ринок. На принтері на щось там так, надрукували. Але є і інші приклади. Наприклад, інститут Поплавського, як відомий, взагалі незрозумілого. Ну, це дуже цікава структура. Там є бито відомий університет, а видають дипломи на спеціальності, які, власне, не внесені в список на скрізних спеціальностей і професій цього перукаря з вищої освіти, або придумують якісь абсолютно так, це реально. Тобто, нібито відомий так само займається лохотроном. А це знову має все бути сертифіковано і має бути ліцензовано. Не про те, що не існує. Перукар існує, але перукар – це є система професійно-технічної освіти, тобто кваліфікований робітник. А вони готують молодших спеціалістів. Ну, це дуже цікаво. До речі, я приведу приклад Польщі. Польща має слабшу професійно-технічну освіту або сегмент і найбільший наплив працівників з України. Працівників – це висококваліфікована робоча сила. Це електрогазозварники, це токарі вищого розряду. І сьогодні, наприклад, на півночі Польщі всіх кораблебудівельних підприємствах, ремонтах, які мають крупні замовлення, працює висококваліфікована робоча сила з України. З Херсонської області, з Миколаївської, з Львівщини і так далі. Маємо іншу ситуацію, коли заводи на сході, на півдні простоюють, того, що там не можуть забезпечити гідний рівень зарплати. Пане Романе, скажіть, будь ласка, чи є кандидати вже у Львові для укрупнення вишів? Ну, ви так формулюєте, це кандидати на укрупнення, щось таке, бачите, всі. Це посмішку викликало, але я попробую толерантно відповісти. Не зовсім толерантне питання. Ну, питання так стоїть, але я хотів би два слова сказати відносно укрупнення. Говорити про укрупнення як таке, ну, це щось ми трошки якось неляшно себе чую, тому що для того, щоб говорити про укрупнення, це дуже багато критерій треба. Ми вже мали одне укрупнення, це ветеринарний університет і аграрний університет. І бачили, до чого це привело, це до збурення і так далі. Тобто тут треба йти в кінці кінців, всі вищі навчальні заклади, ну, державної форми власності, має на увазі, вони мають певну свою історію. Не мають певні свої школи наукові. І просто укрупнити, бо ми так захотіли, це так справа не піде. І хто би там, який міністр не говорив, він обов'язково знов наступить на ті самі граблі. Ну, але якщо говорити про укрупнення так де-факто, ну, зараз, принаймні, я на Міністерстві освіти, на сайті я побачив це повідомлення, вже інформаційні сайти решта підібрали це повідомлення, про те, що розглядається міністр освіти і науки, ініціював про видання постанови Кабінету міністрів
про об'єднання декількох вищих навчальних закладів. Зараз такий проект постанови Кабінету міністрів є, але документи всі, ми розуміємо, що це не просто так кладуться на стіл прем'єр-міністру для підпису. Вони проходять певну експертизу, погодження у декількох міністерствах, зокрема, перша юстиції, ну, відповідно, в тих міністерствах, які дотичні, там, галузеві, що стосується вищого навчального закладу, то такий проєкт постанови є про об'єднання Київської цієї податкової академії, де славнозвісний Петро Мельник був ректором, знаємо про те, як він втікав з цим кайданком, чи як він там називається, разом з якимсь Київським університетом, я ж так точно не пам'ятаю, не маю перед собою. А що стосується Львова, то фігурує так, якби питання об'єднання чи приєднання фінансової академії до Львівського національного університету, до Львівського національного, ну я би не хотів це питання зачіпати, але так питання звучить. Тобто постанова Кабінету міністрів є зараз на погодженні трьох міністерств. Пане Андрію, я хотів до цього. Коли йдеться про укрупнення, і я нібито як прихильник, то ні в якому разі не можна укруплювати заклад, який має свою історію, сталу історію, традицію. Це ні. Це зрозуміло, що політех з Франка не об'єднають. Ідеться, що колишній ПТУ чи технікум, який став вузом, його можна приєднати до справжнього вуза з власне цією історією. От в даному випадку навіть дуже добре приходить. Якщо брати фінансову академію конкретно, як ви думаєте, які передумови фактично цього проекту є? З якими картинами? Що послужило для прийняття рішення? Так. Воно на поверхні. Давайте не будемо шукати. Це воно ж на поверхні. Рівень корупції і прикривання колектива. Після того, як вже виявилося цей факт корупції керівником закладу, і колектив голосує і прикриває фактично далі свого керівника, морально взагалі цей заклад не має права далі існувати. Тобто вони втратили моральну довіру перед суспільством. І тому краще все ж таки, є ж там діти, є ж учні, вони не можуть потерпіти через неправомірних дій керівництва. Тому, відповідно, приєднання було би логічним. Коротко, щодо цього, бо це дуже важливо, бо ми практично сьогодні і весь час це обговорюємо. Укрупнення, яким шляхом йти, я тільки приклад. Пам'ятаєте, 60-ті роки, студентське повстання в Парижу. Коли була Сорбона, коли створився суперпотужний, великий, некерований вищий навчальний заклад. Після повстання студентів його розукрупнили, створилися мобільні, конкурентні вищі навчальні заклади, тобто зараз не пам'ятаю, 5-10 університетів. Але 80 критерії на субвенцію. Так, але критерієм повинна бути керованість. І держава повинна контролювати. Для нас є антимонопольні, є інші структури, тому що чим більше ми укрупнюємо, стає він некерований, стає конгломерат. Тому тут треба дуже обережно підходити до цього питання. Яким шляхом нам іти? Приклад Дублян і приклад Львова показав, що не можна було взагалі цього робити. Андрій правильно сказав, це великі наукові школи, це історія, це гордість тих, хто закінчує. Це випускники працюють по всьому світу і простим розчерком пера механічно брати і укруплювати. А причина там була корупційна? Причина землі, які хотів дехто собі приєднати і об'єднати в один конгломерат, там не було зовсім причини, власне, справдивої причини. Ну, не будемо це вдаватися. Пане Роман, але так. Тут ще пан Андрій так одним реченням оголив ще одну проблему, яка зараз доволі актуальна є. Будь ласка, дуже коротко, бо наш час закінчується. Оця фраза прозвучала, що приєднувати треба ті вищі навчальні заклади, які перейшли систему професійно-технічної освіти, да, стали коледжем. Є такі. Але не забуваємо про те, що з 1 січня 2016 року коледжі будуть передані на фінансування з обласного бюджету. А це означає, що ніякого об'єднання, тобто передумов для об'єднання не буде, бо бюджетний кодекс категорично забороняє фінансування з різних рівнів бюджету. Отже, навіть є підозра така, що ті структурні підрозділи вищих навчальних закладів, які є зараз структурні підрозділи, вони змушені будуть знову відпущені, даруйте за вираз, вільне плавання, тобто знову юридичними особами стати, бо вони не можуть заклад фінансуватися з двох рівнів бюджету. І зараз йдемо про те, де ж вони будуть. Чи вони будуть в системі вищої освіти, чи вони перейдуть так звану професійність. На жаль, наш час завершується. Але це дуже, мабуть, варто буде повернутися до цього питання. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися про проблеми львівської освіти, вищих навчальних закладів. З вами був я, Роман Микитюк. На все добре.